Всім привіт! З вами Артем Наруто і ми граємо Minecraft Pocket Edition. Я наляканий! Окей. Такс. Такс, дерево. Це сюди. Окей. Окей. Так. Окей. Ок. Я забув, що я маю тільки ж робити. Ферму якусь мав робити. Ферму грибочків, дурак. Ага, да-да-да. Це наша ферма. Ой. Ферма грибочків, ти де? Ферма грибочків, ура! У нас є грибочки. Да. І так, чекайте, ну, як я помню, моя геніальність каже, що вони повинні рости в темниці. Ну, давайте посмотрим-ка. Я знаю, що вони ростуть, де вони ростуть. Так. Моя ферма працює просто геніально. Ага. Окей. О-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Окей, давайте не зупинятися на цьому. Окей. Тільки не кажіть, що я тут залізу, що я знайду. Окей. Ой, боже. Вам тут нічого не буде видно, але, звісно ж, посрати. Ні, не посрати, звісно ж, для чого я це відео, блін, знімаю. Зараз я быстренько все зроблю і вам покажу. Бац. Один рядочок такий, а другий рядочок от такий. Яке розумне, а? Ну, чувак, давай. Ой, як красиво, какая прелесть. Прикольно. Дивіться, як вони красиві. Це все мої. Нікому не буду давати. Окей. Поймайте, зараз кірка ламається. Так. Окей. Заркілка полюбе ламається. І я цього не дуже хочу. Окей. Все, наша ферма готова. Яка вона гарна. Подивіться тільки на нього. Ну подивіться, що це за... О, боже. О, клас. Окей, все. Ферма грибочки ми зробили. Все, ферма грибочки у нас є. Ой, блін. Ферма грибов ми зробили. Ой, блін. Мені щось не дуже вже хочеться знімати поки сьогодні. Ну, кладемо цю штуку сюди, напевно, вже. Ну, от, в принципі, ферму грибочки ми зробили, і оскільки нам зараз нічого нема робити, тож ми просто, я скажу вам, що я, коротше, сюрприз, показую. Так от, сюрприз, це той, ми з Юки мали йти в поход, но та як Юки за мною немає, то я один раз піду без нього, а другий раз, коли він буде, то піду з ним. Окей, буде якраз темніє, і ми йдемо. Так, чуть-чуть візьмемо, небагато. Окей, ну, все, пішліть, якщо чесно, мені страшно, ну, боюся, я чесно. Йти в поход вночі, я ніколи в такому Майнкрафті я не спав на дворі. Просто ніколи. Бічу візьму. Тварь, довбана, скотина. Ох, ти ж тварь, довбана. Тохне. А ти живий? Ну, хай живе. Я йому дарую життя, ну.
На що? Так, це наш поход буде, типа, лагер, так скажем. Поход. Ой, він буде далеченько від дому. Звісно ж, це ж поход, то значить має бути далеко від дому. Я вже розвідав місцевість. Місцевість прикольна. Думаю, комусь понравиться. Місцевість вона коло. От, зараз вам покажу. Коло піска. От тут вона місцевість хороша. Я, чесно, ніколи не строю палатку, так що, якщо буде щось не то, не кричіть на мене, пожалуйста, я вас прошу, просто прошу. Ок, все, так, почти все. Все, почти все. Окей. Ой. Так. Ой, що тут у нас далі? Далі ми робимо так. І так. Все, от наша палаточка, полюбитися нею. Хоча вона мені так собі. Нормальна палатка, що я вам? Я що, нормальна палатка, я вам що? Прикольно. Ой, це було саме головне. Окей. Ну ладно, закриємо це цим. Саме головне забув, молодець, ну не переживайте, що тут переживати. От такого отверстия тут не буде, я просто так зроблю. О, отак от. Отак, що це просто, я почти все тут позабував. Ну, зараз ми підемо. Якби ж була пауза. От ти, йо-моє. Хотів вже казати, вернемося через секунду. Ну, чого ж цієї паузи в моєму дебілесному телефоні нема? Ой, блін. Так. Окей. Давайте ми... А, моє око! Давайте ми збистренько сходимо. Так, щоб ніхто не бачив. Так от непомітненько. У мене, кстати, меч кінчається вже другий, вроді би. Не пам'ятаю, який ж з тим батлом, блін. Так. Так. Що нам треба взяти? Треба нам взяти рішотку. Отаку от, бачите. Треба взяти нам оце дерево, щоб зробити нам оце. Сподіваюсь, нічого не забув. Сподіваюсь, оце. Нічого не забуду. Угу. Да. Все, я вроді би нічого не забув. Забув. Я знав. Забув це. Ще я забув, що... Ще забув камінь. Ще мені мамі. Мені мамі. Ще мамі. Ще мамі. Так, окей. Що я ще взяти хотів? Ага. Окей. Шимбаномі. Ок. Дерево. Быстренько. Жаль, на майорки, як скучно грати самому. Хтось знає, хтось ні, ну я лично знаю. Він аж не в скайп не виходить, та що це таке? Я постійно в скайпу, бо в мене вайфай постійно включено. А він не хоче реєструватися на телефоні. Він на ноутбуці.
У него есть скайп. Ну, на телефоне тоже есть скайп, но я не хочу регистрироваться. Так. Окей. Пришли. Ой-ой-ой. Ну, хай буде тут. Друїдки тут. Так, факел тут. Тут. Так, так. Ну, хай буде тут. Все факелы наши. Факел пати не хочет. А зачем нам пати? Окей. Значит, так. Бац, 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 бац. Окей. Мне нравится так просто. Прям. Ой, боже мій, як добре тут сидіти. Добре тут сидіти. Во. Ту-ту-ту, настоящий лагер. Так, наші вещи. Еда наша. Наші всякі непотрібні вещи. Окей. А, решетка тоже. Точнее, что за заборчик наш. Наш заборчик. Не спила меня посади, то я уже день. Окей. Аблам. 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 Блам. Блам. Так, вот. Вот. Именно так. Так. Именно так. Так. Все. Все, вот такие у нас лагерь. Блин, всегда вспоминаю лагерь, тут типа лагерь, такие, ну, лагерь. Ну, думаю, вы знаете, я снимаю видео про Майнкрафтики на планшете, на компе. Лагерь и мистик лагерь. Всем привет, с вами мистик лагерь. Так, одну, это сюда. Все, вот нас настоящий такий відпочинок, ми собі тут сіли, а Юки буде строїти собі палатку десь отут-то. От все, я йому лишаю, то він ще собі в сундуку все в мене візьме, я це лишаю. От, в принципі, все, всім спасибо за просмотр, з вами був Артем Норт, і всім до нових зустріч, пока!